Вітаю всіх, хто нас дивиться. У нас в гостях народний депутат України пан Олег Барна. Вітаю вас. Бажаю здоров'я. Отже, ви є частим гостем нашої програми і таким чином, так би мовити, звітуєте згідно закону про свою депутатську діяльність. Давайте почнемо з того, чим займалися той місяць, від якого відштовхуємося, що ви були у нас в ефірі. Яка основна була діяльність у Верховній Раді? Чому приділяли найбільшу увагу? Значить, дійсно, опрацювання законопроєктів в комітеті відносно наявності корупційних ризиків є. Фактично, через цей комітет проходять всі законопроєкти. Другий момент – це прийняття законів, вивчення їх. Третій момент – це робота в окрузі. Правда, я мало працював, тому що цей тиждень був до цього часу, наступний тільки тиждень буде робота в окрузі. Були два сесійних тижні і робота в комітеті. Ну, також по телефонному режимі спілкуюся із своїми виборцями по тому чи іншому законодавству і вирішення тих чи інших проблем, дійсно, відносно тарифів, відносно земельних відносин, відносно податкової системи малого бізнесу. Ну, і досить такі серйозні зустрічі відносно співпраці зараз із Німеччиною, Польщею, Францією щодо моєї сфери антикорупційної діяльності чи оборонної діяльності. Гаразд, а щодо корупції. Ну, його вже давно оголосили цей процес як боротьба з внутрішнім ворогом, так? Так. Тобто боротьба з корупцією. Але водночас очевидних результатів, які би міг побачити пересічний громадянин України, поки що немає. Ну, це було цілком передбачено і логічно. Тобто, з своєї точки зору, як член коаліції, я своїм голосом створив будь-які нормальні умови для роботи новоствореного уряду. Склад уряду хотіли, проголосували, маєте. Взяв під це відповідальність Яценюк, питань немає. Ви хотіли відповідно бюджет на розвиток держави, відповідним законодавством, суміжний з тим законом податкового, обіцяючи, що будуть, значить так, ріст економіки, далі розвиток малого бізнесу, будь ласка, ми послухали, просували, маєте. Ви хочете отримати кредит, ті умови, будь ласка, маєте. Я хочу підтвердити, що дуже багато зауважень було з моєї сторони з цього проблем податкового законодавства, але я окремим законопроектами свої вношу відповідну пропозицію до зміни податкового законодавства, зокрема, зареготую проєкт відносно пенсійного законодавства, тому що дуже багато не то, що це. І взагалі зараз глобальніше відносно заробітної плати. Але результату нема. Ну, чесно кажучи, я це дуже легко передбачу, виходячи з того, що були порушені урядом фундаментальні принципи боротьби з корупцією. Саме три основні чинники корупції. Перше, це є кадрова політика. Що починається корупція в кадрах? Призначення йде по партійних квотах. На превеликий жаль, політичні лідери порушили основні принципи Майдану. Вони казали, що вже будуть призначати по 3П. Професіоналізм, патріотизм, порядність. Я більше сказав, що четвертий принцип – принциповість, принципова боротьба з корупцією. На превеликий жаль, кум, брат, сват і так далі. Далі, як було по підроблених дипломах королевську, деякі можливі випадки зараз. Далі, темне минуло попередніх чиновників, яких призначали знову на посадах. Третє, золота молодіж. Той самий син Пашинського, там, вибачте, Шмаркача 24 роки на НКРЄ призначили, які тарифи ми розповсюджуємо, вирішує. Ну і інші. Оце є, були порушені. Ну, квотне призначення по партіях – це теж було. Тобто, це є основні принципи. Ну, і невігласів ще теж, які не є спеціалістами в цих чи інших сферах. Таке було і в залізниці, і в інших є. Тобто, Міністерство транспорту – людина, яка не має відповідної освіти. Тобто, це є основні питання причин корупції, з першого основи корупції, кадрові питання. Друге питання – це, відповідно, створення законодавства, по якому повинен працювати чиновник, вести свою державну діяльність, і в цьому законодавстві не має бути ризиків корупції. Ці питання вирішуємо ми на своєму комітеті. Дійсно, є дуже багато питань, коли по тому самому питанню різні фракції чи депутати готують законопроекти, зокрема, щодо податку автомобілів, 4 різні законопроекти, щодо землі повернення громади, 5 різних законопроектів. Питання. І в кожному є щось знайти. А не потрібно би депутатам перестати працювати на пасблін, працювати на фальшиву кількість законопроєктів, може звернути увагу, об'єднатися і зробити на якість
зробити один, але толковий закон. Наскільки я розумію, є проблема діалогу всередині самого парламенту між народними депутатами. Однозначно. Тобто в такому чинку ми всі законопроекти на нашому комітеті протидії корупції, які мають корупційні ризики, відкидаємо, вивчаємо. Тобто це законодавство, принаймні, стараємося робити некорупційним. Мене цікавить одне таке питання. Але, прошу пробачення, третя причина – це те, що відсутня система боротьби з корупцією. А це робота правоохоронної системи. Тобто достатньо першого і третього чинника. Для того, щоб не було корупції, повинно, щоб всі три чинники працювали. Ну от ці речі, які порушив, на вашу думку, Кабмін щодо можливостей боротьби з корупцією, ну, ви ж ближче до уряду, так? Ви в парламенті, можете з ними спілкуватися, можете спілкуватися з депутатами, яка підтримує уряд, тобто це відповідна фракція. А от з вашої фракції підтримують вас депутати в вашому погляді? Ні, не тільки з моєї, а навіть з фракції того ж самого від уряду, від Яценька Народного фронту. Тобто люди вже багато перезумілися. Тоді в чому ж проблема? Дуже просто. Значить, зараз треба консолідувати дійсно більшість порядних людей. До речі, така група вже створюється, незалежно від партійної приналежності. І починаємо ставити питання жорстко. До речі, я півтора тижні назад з трибуни Верховної Ради заявив, що цей уряд Яценюка не здатний проводити реформи. І система корупції в Раді галузі, фактично в всіх галузях, міністерствах, фактично не знищена. В тому числі те, що я розслідував по лінії Укрспирту. І коли зараз говорять про там 10 мільйонів, там 300 мільйонів і так далі гривень, по питанню спиртової галузі було аналітично обчислено мною і підтверджено представником Генпрокуратури, біля 5 мільярдів гривень недоплачено акцизних зборів за рахунок лівого спирту і продажу лівої горілки. Питання в тому, що дотепер ніхто з чиновників не поніс за це відповідальність. Тобто факт злочину не набув публічності і ніхто не покараний. І це стосується в енергетичній галузі, в закупівлях, ну і так далі. І в тому числі в оборонній промисловості. Ну, дивіться, поки ви, депутати, думаєте, як там консолідуватися, як діяти жорстко чи не жорстко, от є проведене лише дослідження, воно проведено Українським центром економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова, достатньо авторитетна установа, і от довіра до Верховної Ради сьогодні є на рівні 3,9%. Взагалі не підтримують діяльність Верховної Ради, це майже 57% громадян. Те ж саме стосується загалом інших гілок влади. Тобто, щодо уряду, 56 не підтримують, 31,4 підтримують лише окремі заходи, і лише 4,5% підтримують повністю. Те саме стосується інституту президента. Тобто, президента підтримують, ну, правда, в нього рейтинг відповідно до цих двох інститутів найвищий, тобто, окремі його кроки підтримують 40,7%, 39,9% не підтримують діяльність президента, повністю підтримують 12% і 6,7% не змогли відповісти. Ну, це так загалом статистику я навів для глядачів і для вас, для того, щоб ну, ви для себе склали картину того, що на сьогодні люди не задоволені загалом владою. Найбільше незадоволені народними депутатами, тобто роботою Верховної Ради. Давайте, для того незадоволення владою статистики не потрібно, тому що я їду в округ і я це бачу, я це відчуваю. Ви відчуваєте по відгуках людей. Так, і тут навіть я бачу там, в чому суть. Але причини ми можемо знати це. Але в цей же час умов розсіювання поняття аршином не змірять. Питання в тому, що є протистояння між президентом і урядом, факт. Тож є нюанси непорозуміння. Але це проблема не людей, це проблема політики. Ні, а отут люди не праві. Знаєте, я докажу чому. Нам бракує просто політичної культури, нам бракує політичного мислення. Люди привикли, що прийде хтось і наведе порядок замість них. Сьогодні люди довели, що вони не чекають, що хтось наведе порядок. Ні, вони делегують. От що сьогодні говорять люди? От я спілкувався з людьми теж. Давайте. І вони кажуть, ми вже делегували відповідальність, хай беруть на себе і щось роблять. Ми делегували свою відповідальність за країну. Я зрозумів вас. Вони, м'яко кажучи, погано делегували.
Тому що, вибираючи президентом України Порошенко 60% населення вперше в тури в Україні, і це є факт, в цей же час люди більшістю голосів підтримали партію не Порошенка, президента, а партію «Народний фронт». Чим вони керувалися? А боялися, що Порошенко стане узурпатором, що не буде диктатором, так як Янукович, а здаємо йому противагу. І вони зробили противагу, коли знов зробили фактично двовладдя. При цьому взяти до уваги є слід. Я взагалі-то схильник наведення порядку держави, потрібно вводити надзвичайний чинник, тобто диктаторський. Повинно бути одновладдя, так як зробив Янукович, коли хотів собі все підпорядкувати, він змінив Конституцію і почав керувати і втручатися в економіку держави. На превеликий жаль, згідно цієї Конституції, яка була поправки Януковича відмінена, президент не має права втручатися в економіку. Це прерогатива уряду. Уряд представлений Яценюком. Питання. Президент веде зовнішню політику. І тому пояснення людей, що ми вам делегували, воно, вибачте, не відповідає тому бажанню, що вони сподівалися, тому що вони так повелися. Якщо ви хочете створити єдину команду, що між ними не було, так як було після помаранчевої революції, треба було визначитись певним напрямком політичної сили і робити це. Ви зробили противагу. Зараз йде боротьба відповідного клану, боротьба за сфери впливу і так далі. Не ми, люди. Так, люди, кажуть, це зробили. І результат, до речі, маєте. Корупція в системі влади продовжилася відносно призначення посад. Я вам структури зробив. Далі. Будь-який держава, політик зарубіжний не хоче володити інвестиції. Чому? Перший йде війна, але цей фактор від нас не залежить. Вона йде. Але друга причина – відсутність реформ. Уряд. Відсутність боротьби корупції, уряд, прокуратура, МВС, суди. Ці два фактори залежать від діяльності виконавчої влади. Питання, чому не виконується. Уряд Яценюка не провів жодної реформи. Більше того, знаєте, я фактично не спеціаліст такий, щоб оцінити діяльність, наприклад, міністра фінансів Яресько, чи там міністра економіки, чи інші чинники уряд. Тому що я з цим не злигався. Але коли я подав свої три законопроекти із обґрунтуваннями, по-перше, зменшення нижньої межі орендної плати за землі господарського призначення під будівлями, фермами, токами, дворами із 13,5 тисяч, це найменша межа, за гектар платити до 4500, три рази. Тому що є депресивні райони, і треба подякувати малим підприємцям, фермерам, що вони взагалі цим займаються. Що вони зберегли ті ферми і не дозволили їх розібрати на паї. І якщо сільський голова каже, зніміть ніхто орендну плату, мені бюджет тих не спасе пару тисяч, головне, щоб підприємство це працювало, ферму, щоб люди мали роботу. І уряд каже, що ми не можемо це зробити, бо ми ці гроші заклали. І цей законопроект на податковому комітеті мені вали представник фінансового управління і Кабміну. Я кажу, вибачте, які втрати бюджету? Ви не задумалися на тому, що підприємство закриється і взагалі ніякої рядної плати і взагалі податків місцевий бюджет не буде? До них це не доходить. Другий момент. Зняти акцизний збір від грузових автомобілів, що перебуваються в легкові. Тобто, фактично, в Західній Україні, в Центральній, в Бердичі були фактично сформований легальний бізнес по переобладнанню. Це 1000 підприємств, 10 поверх тисяч працівників, офіційна робота, зарплата, сплати в бюджет. Вони це не хочуть відмінити і вводять акцизний збір на ці автомобілі. Чим вони керуються? Ви забули, що вони кажуть, що це втрата в 300 мільйонів гривень бюджет. Я питаю, звідки взяли ви цю суму? А ми порахували, скільки там щороку повинен автомобіль кожен сплачувати, коли переобладнюється. А ви не задумалися на те, що якщо буде введений цей акциз, люди просто перестають гнати автомобілі. І не буде не то, що цих 300 мільйонів, а не буде поверх кілька мільярдів, два, і митного збору, і НДС з розмитнення. І плюс робочі місця, і плюс і далі. Ви забули, скучили за цими запаленими шинами під Верховною Радою? Ну, третій момент – це вже формула на податок на престижні автомобілі, в тому числі моторні човни, яхти і що там, літаки, гелікоптери, які я ввів. Знаєте, я подивився, що представники, які представляли уряд з Кабінету міністрів і фінансового управління, це повні бездари, там немає ніякої логіки, розуміння того процесу, що вони роблять. Тобто я фактично поступив як, ну, просто як математик,
виводжу формулу і їм пояснюю, вони не хочуть це розуміти. І коли, вибачте, пані Яресько заявляє про реформування податкової системи і ми зменшили податковий бізнес, я не є підприємець. Я цим не займався. Я тільки, як вчитель, підробляв собі пару вихідних днів, що поїхав за границю, пригнав буса, розмитив, заплатив за бус 2-3 тисячі євро, бюджет, перепродав, заробив якісь $500. Це підробіток був. Але якщо ви хочете зробити полегшення малому бізнесу, чи ввести якісь зміни, шановні, підніміть свої зади з кабінетів Міністерства фінансів, поспілкуйтеся з дрібними підприємцями. Які цим займаються? І спитайте результати оцих ваших законів. І введіть зміни. А то виходить, що ми реформували, я приїжджаю вниз, малий бізнес пищить. А далі гарні умови для того ж самого великого олігархічного бізнесу. Давайте поговоримо ще загалом про економічну ситуацію, яку відчувають люди. Тобто йдеться про ціни, які зросли істотно, йдеться про курс долара, який теж хилитається, але, слава Богу, трішки стабілізували його зараз. Йдеться про ціни на тепло, на газ, на воду. Все це істотно зросло. І люди питають, як вижити? Дуже просто. Міняти уряд і ставити професіоналів. Я фактично чітко заявив, що в цьому контексті, особливо коли Гордієнко, начальник РУ, там, що тепер звільнив, заявив про ті розкрадання і так далі в сфері тих і тих інших перевірок, на останній передачі Шустер сказав, ви ще не дуже мілко плаваєте. 5 мільярдів лише по Укрспирту ще винних немає, а плюс ще енергетична галузі і так далі. Значить, суть дуже проста і вона є логічно послідовна. Перше, зростають енергоносії. Чому? Вони дорогі. Газ, електрика і тому подібне. Чому вони дорогі? Дуже просто. Будь-яка приватна частка енергетичній галузі призводить до того, що нівелюється державна частка. Тому що державного чиновника легко купити за гроші. Тому фактично навіть і менша частка приватного капіталу, вона фактично переважає над здоровим глуздом державних інтересів. Відповідно, до чого це зводиться? До отримання надприбутків. Як їх можна отримати? Двома шляхами. Збільшення ціни або збільшення товарообороту. Тобто збільшення споживання того ж самого газу. До нас пішли, до речі, двома шляхами. І ціну збільшили, і газ збільшують. Зверніть увагу, що не йде мова про скорочення газу, електрики, використання населення. Тобто уряд дотепер не представив програму і не було представлено щодо зменшення енергозалежності не просто від Росії, а від енергоносіїв взагалі традиційних. Ви розумієте, коли це блюзнірство Яценюка почує, що він там отримали кредит 20 чимось мільярдів, і не буде направлено на те, щоб закупляти газ від Європи, знаєте, я дуже дивно такі слова чути від прем'єр-міністра, але звідки газ купує Європа? Хіба не від Росії? Гаразд. Замість того, щоб направити ці кредити, гроші, на пільгові кредити населенню, щоб населення могло безвідсоткове здійснити заміну своєї системи енергоопалювання на економні альтернативні котли. Чому дотепер обленерго в обов'язковому порядку не забезпечують населення тарифними лічильниками, згідно котрих вечірній час і нічний, електрика в 3 рази дешевше. Він коштує цей лічильник десь понад 1000 гривень. Скажіть, будь ласка, от таке. Я розумію, ви, так би мовити, в політичній силі, яка підтримує президента, і ви не задоволені діями прем'єр-міністра, уряду. Люди загалом не задоволені владою, рівень довіри взагалі до політиків в Україні на сьогодні на рівні 8%. Але оця модель, про яку ви говорите, заміна прем'єра, нагадує... Не прем'єра, уряду. Уряду, гаразд. Там фактично один чи два міністри. Але нагадує це ситуацію, яка може призвести до конфлікту і протистояння, коли ми мали Ющенко, Тимошенко. І у результаті ми пам'ятаємо, що прийшов Янукович, і у результаті що далі? От зараз... коли відбудеться та ротація, яку ви просите, вона практично може призвести до ще одного конфлікту і все. Давайте так, ні. Але коротко. Буквально краще легше поміняти, ніж постійно борикатися. Значить, уряд повинен бути повністю змінений, крім тих людей, які по тому принципу і сказав. Друге, якщо Верховна Рада не готова зміни уряду, значить треба розганяти Верховну Раду. Все, альтернативи нема. Дякую вам за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.